Освячення води і купання в ополонці саме з цими традиціями асоціюється у народі водохреще. Здавна вважається, що хрещенська вода зцілює та додає здоров'я, а занурення у крижану водойму очищає та змиває всі гріхи. Тож чому буковинці дотримуються цих звичаїв, що кажуть про це священники та медики, дізнавались наші журналісти. Пані Леся освячує воду в день хрещення Господнього кожного року. Христос хреститься в річці Йорданії. Я вірю в цю святу воду. Я приходжу її на Йордан завжди святити. Чому? Тому що воно, коли ти покропиш свої оселі, чи себе, чи поп'єш, і ти віриш в цю святу воду, ця йорданська вода найпомічна в цьому році. І ти стаєш здорова, ти віриш в це, ти здорова, від тебе все зле відтікає, кожні вугілки в хаті покроплю. І воно так, як запечатається твоя домівочка, що воно тобі зле в дім не зайде. 19 січня через численні прохання чернівчан на площі Пресвятої Марії все ж таки провели обряд освячення води, який скасували напередодні. Представники різних релігійних конфесій Буковини провели святковий молебень, освятили воду та привітали чернівчан зі святом водохреща. Опісля всі присутні мали можливість набрати хрещенської води. Хай свята водичка, освяти наші личка, освяти наші душі і хлопцям тим на сході, що нас захищають, нехай дають мир, добро і хай повертаються до нас у свої сім'ї, всі здорові. За словами отця Василя, у хрещенській воді варто перш за все бачити божественну силу, присутність Духа Господнього. Ми сьогодні, споминаючи цей святий славний, цю святу славну подію, відновлюємо в своїй пам'яті і кажемо собі, що ми хочемо йти за тобою, Христе, щоб ти нам допомагав через святі таїнства, щоб ти нас провадив тим святим духом, який зійшов на тебе, щоб ми були гідними святого хрещення, ми стали дітьми, як пізніше скаже апостол Павло, синами Божими в його сині. Після обряду освячення води найвитриваліші за традицією йдуть до ополонки, щоб скупатися у хрещенській воді. Чернівчанин Юрій майже рік готувався до занурення у водойму на це свято, а саме приймав контрастний душ, щоб підготувати організм до різкої зміни температур. Супер! Це така ейфорія і адреналін. Да, енергія просто... енергія просто б'є ключом, і коли виходиш от з холодної води, тіло парує, і тобі всередині, не знаю, якби гаряче. Втім, церква не пов'язує звичай занурюватися у водойми на водохреще з християнськими традиціями, оскільки головною має бути духовна складова свята. Гріхи змиває не вода, а змиває покаяння. І Божа ласка, Боже прощення, постанова навернення. Сама вода в такому розумінні, як є в нас зараз традиційно, піти на річку чи на стави після освячення, зануритись без зміни власного життя, принаймні без старання, без спроб, вона є нічим іншим, як тільки звичайним побутовим, гігієнічним засобом. Якщо ж ви все-таки вирішили скупатись в ополонці на водохреще, зробити це варто правильно. За словами імунолога, перш за все необхідно обстежити свій організм та впевнитись у відсутності протипоказів до цього, таких як запальні процеси в гострій формі, хронічні захворювання, бронхіти, бронхіальна астма, а також неврологічні хвороби, такі як епілепсія. В ідеалі бажано готувати свій організм до таких перепадів температур, адже це екстремальні перепади температур. Вважається, що 2-3 місяці необхідно проводити підготовку до пірнання. Зазвичай люди, які займаються загартуванням, вони розпочинають ще з літнього періоду, поступово знижуючи температуру води до тих значень, при яких вони планують пірнати. Тоді це безпечно для організму. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теме дня, ТВА.